Накануне Дня города в зале торжественных событий прошло награждение лучших словечан в честь Дня города. После исполнения гимна Украины выступил мэр города Фомичев и в своей речи сказал много теплых слов в адрес словечан. Вітаю вас з днем міста, з днем народження нашого улюбленого, нашого коханого Славутича. 32 роки, молоде місто, і здавалось би, побудоване за найвищими стандартами того часу. Працюйте, розвивайтесь, ростіть. Ми так і робимо, але в таких страшних викликах, що навіть уявити собі не можна. Коли Славутич був побудований, і тут я абсолютно погоджуюсь з Ларисою Валерійовною, кращі приїхали, найактивніші приїхали до Славутича шукати кращої долі, будувати, розбудовувати місто. Відновили роботу Чорнобильської атомної електростанції, працювали на Чорнобильській, виробляли електроенергію, а далі зупинка блоків. Початок зняття з експлуатації. Що далі? Що буде з містом? Як жити? Але ми живемо. Живемо, посміхаємося. Сьогодні був останній дзвоник. Класні діти. Я навіть трошки голос зірвав. Так з ними спілкувався активно. Вони інші. Це нове покоління. Але ми подолали і зупинки Чорнобильської. Більше 19 років. Шановні, Славутич без Чорнобильської станції діючої живе більше, ніж при генерації електроенергії. Ми навчились жити, не тільки виживати, але жити в цих умовах. Безперечно, новітня історія Славутича – це НБК. Це арка, це новий безпечний конфайнмент. Це проєкт, який дав поштовх не лише на майданчику Чорнобильської атомної електростанції. Він дав поштовх і в місті. Роботи на 100 років вперед. Головне, щоб було кому працювати. Щоб були ті завзяті, такі, як сьогодні в цій залі. Наші аксакали, наша молодь талановита, безперечно талановита молодь, майже 200 дітей ми нагородили в цьому році молодих людей, активних людей, які прославляють сьогодні Славутич. Славутич відомий на весь світ. Абсолютно можу про це сказати гордо, з піднятою головою. Нас знають в усьому світі, бо ми перемогли Чорнобиль і ми перемогли закриття станції. Це також велика трагедія. Також велика трагедія втратити містоутворююче підприємство, купу робочих місць і рухатись далі. І все завдяки тільки одному – взаємовідносин суспільстві. Простим, зрозумілим речам – любові, доброті, взаємоповазі і відповідальності. Оці речі рухають Славутич вперед. Нам дуже часто не вистачає якихось матеріальних речей, локацій, ремонтів, нових об'єктів, аквапарків і всього іншого. Хочеться? І мені хочеться. Абсолютно хочеться. І все буде. Але є речі набагато важливіші. Це наші з вами взаємовідносини. Я вам дякую за щиру любов до Славутища. Я точно знаю, що переважна більшість наших славучан щиро закохані в наше місто. Я вас вітаю з Днем міста. Я вам дякую за вашу роботу, за цей рік, який ми прожили разом. Бажаю здоров'ячка, натхнення, успіхів. І найголовніше – мирного неба нам усім. А вначале вручили за високий вклад в розвиття міста і активну гражданську позицію самые високі награди Славутича. Звання «Почетний гражданин міста» отримав врач-педіатр Мішогла Леонід Юрійович посмертно. Награду отримали жена і дочь. А також звання «Почетний гражданин міста» отримав учасник бойових дій, депутат міського совету, волонтер Хусалимов В'ячеслав Галімзенович посмертно. Награду отримала жена. «61 благодарность получили наиболее достойные славучане из рук мэра в этот вечер. Среди них и молодые, и пожилые, но все они внесли свой посильный вклад в развитие нашего города». Конечно, награжденных приветствовали юные артисты Славутича. Я люблю город свой, я люблю его брать.
часы от городского председателя получили его зам Михаил Шинкаренко и руководитель ДЭО Сергей Шершун.